Вітання всім прихильникам флетфідерної карпової ловлі. Ви на каналі Флагман Шоп і це рубрика «Файний огляд». Ми завжди йдемо на зустріч нашим клієнтам. Ви просили, ми зробили. Презентую вам новинку від торгової марки CarPro – Pellet Method Mix в пластиковому боксі з ліквідом всередині. Дана серія Method Mix нараховує 5 смаків, які найчастіше використовуються на українських водоймах. І це спеція Robin Red, це солодкий тигровий оріх та солодка кукуруза, а також 3 м'ясних – кріль, білочан і кальмар-клюква, сквіт кренбері, у яких випадках їх краще застосовувати. Наприклад, Robin Red – спеції. Найчастіше застосовується даний вид – це ранньою весною, пізньою осінню або у період самої літньої спеки, коли риба взагалі відмовляється їсти будь-яку принаду, то спеції гарно її подразнюють, і це справжня знахідка для риболовів-карп'ятників. Далі – Sweet Corn Tiger Nut. Це найсолодший смак в даній серії. Вона застосовується у всіх випадках як універсальний – від ранньої весни до самої пізньої осені. Вона буде приваблювати як ляща, карася, дрібного карпа, а також великих карпів трофейного розміру. Тобто це універсальний смак. Наступний смак – це криль. Він найулюбленіший карпом, тому найчастіше застосовується рибалками у період теплої води. Такий смак, як білочан. Це доволі такий специфічний запах, він важкий, м'ясний і застосовується найчастіше при ловлі трофейного карпа. Якщо ви хочете ловити виключно здорових карпів, зверніть, будь ласка, на нього увагу. Це саме те, що вам треба. Ну і останній смак цієї серії – це сквіт кренбері. Клюква – кальмар. Поєднання м'яса та кислої фруктової нотки. Дуже гарно працює в Україні. Один із найпопулярніших смаків. Працює на комерційних водоймах, так і на диких водоймах. Тому рекомендуємо кальмар в поєднанні з клюквою. А тепер давайте розглянемо більш детально, з чого складається даний мікс. Даний мікс складається з суміші двох пелетів, діаметр яких складає 1,5 та 2 мм. До складу входить більш жирний пелець, його трішки менше за відсотковим значенням, і всесезонний, який дуже гарно розчиняється як в холодній воді, так і в більш теплій. Також до складу цього міксу входить ось така баночка з аміноліквідом, яка застосовується під час його приготування. І зараз я продемонструю, як його готувати. До речі, детальна інструкція приготування даного міксу продубльована ось на цій упаковці. А зараз ми готуємо. Значить, необхідно взяти ось цю баночку ліквіду і весь концентрат вилити до боксу. Так от рівномірно його розподілити. О, який запах спеції. Зараз готуємо Robin Red. Аж в нос дає. А потім в цю баночку треба набрати водички повну. І теж вилити до боксу. Тепер закриваємо це все кришкою. І ретельно-ретельно перемішуємо ось такими рухами. Нагадує музичний інструмент. Після такої маніпуляції необхідно вистояти дану суміш 10-15 хвилин. Чекаємо. Ось і сплинуло 10 хвилин. Наш пелець розбух, настоявся і вже готовий до використання. Зараз я продемонструю, як його зліпити із флет-годівничкою. Значить,
беремо нашу годівничку, вкладаємо в неї нашу насадку. Це попапчик 6-мм. Засипаємо в прес-форму. Тепер пресуємо це все в прес-формі. Таким чином. Ось отримуємо готову флет-годівничку. Ну, імпровізуємо, поміщаємо це все в акваріум. Все. І тепер чекаємо, коли вона почне розпадатися. Приблизний розпад, в залежності від того, як буде зволожений ваш перець, розпад буде там від 1 хвилини, ну, там, до 3-5 хвилин. Даний Flat Pellet Mix можна використовувати з флет-годівницями, методними годівницями, з годівницями-пружинами, у фідерній ловлі, як додаток до вашої принади, а також у короповій ловлі під час використання з ПВА-матеріалами. Цей ліквід повністю ПВА-френдлі, тому він не буде роз'їдати вашу ПВА-сітку. Кожен такий методбокс вміщує в себе 400 грамів сухого пеліцу, а також одну баночку 50 мл аміноліквіду. Це вистачить для денної риболовлі на 2 фідерних удилища, або якщо ви використовуєте класичні коропові монтажі для використання ПВА-стіків, приблизно на 20-30 стіків. Також від себе хочу додати, що пеліць є дуже улюбленою принадою для коропа. На моєму столі під час використання значно почалось з'являтися більш крупної риби, а мій список трофеїв тільки збільшився. Рекомендую і вам, використовуйте і обов'язково зловите свого трофея. Друзі, я також вас закликаю приєднатися до нашого телеграм-каналу Flatman Life. Там ви побачите дуже багато корисної та цікавої нової інформації. Якщо вам було корисне це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забудьте підписатися на наш канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео про чергову новинку. З вами був Микола Солодовник, це канал Flatman Shop. До зустрічі!